Вже незабаром тут відкриється льодова арена, єдина у Сумах. Саме тут заблищать леза ковзанів всіх охочих. До завершення будівництва лишається 2-3 тижні. Коли дозволять підключити електропостачання, арену відкриють. Основні роботи вже виконані. Ідея створення подібної арени виникла вже давно. Змогли реалізувати, коли зробили проєкт та знайшли гроші. Все тоді за гроші, там, определенну групу людей, які грають в хокей, іменно в хокейному клубі «Суми». В принципі, це частні гроші, як би ніоткуди ніяких там інвестицій. Ну, є люди, які там, деякі підприємства просто допомагають. Тут планують тренувати ковзанярів, хокеїстів та любителів льоду. Всі охочі за будь-якої погоди зможуть порадувати себе катанням на ковзанах. Утім, не влітку, немає потрібного накриття. Організатори наголошують, що створення такої споруди у Сумах необхідне, аби розвивати льодові види спорту. С 2000-х годов, там, 99-го года, начали где-то участвовать, где-то начали собираться бывшие хоккеисты, кто там тренировался, кто там любители, и начали как бы развиваться, ну, начали все как бы возрождать. Ну, и, в принципе, детей, хотим сейчас набрать детей, чтобы дети там тоже у нас там тренировались. Перехожі заглядаються на будівництво, а тренери вже планують на базі арени відкрити дитячу спортивну школу. Марина Пятаченко, Віктор Лапченко, «На часі спорт».